Більше 30 фольклорних колективів виконували на етнофестивалі в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва колядки, різдвяні пісні і щедрівки. Колективи села Рібки поблизу Ізяслава на фестивалі виконували щедрівку та три колядки, які співали в їхньому та сусідньому селах, розповідає Галина Рабчук. Ми колядуємо наші сільські колядки. Ми колишні колядуємо. Старих людей питалися, і ми помним, як ми ще дітьми були, і колядуємо. Керівниця двох ансамблів села Рібки Наталія Міщук каже, старовинні обрядові пісні записували старожил своєї містини і намагаються розучувати саме їх. В нашому селі і в сусідньому селі. Вони нам найближчі і більш органічніше. Вони в нас виходять, ніж співати якусь колядку з нот там, чи з іншого якогось збірника. І ми стараємось відродити саме наше, те, що в нас колись колядували. Із її слів, в Рібках щороку колядують. Співачка колективу «Калина Малина» Ганна розповідає, чим віддячують господарі за коляду. Цукерки, гроші, так. Яблука, горіхи, ковбасу, як кажуть, сало, що тільки не дають. Наталія Міщук каже, минулого року співаки колядували та назбирали 7 тисяч гривень для українських воїнів. Колядували для Збройних сил і кошти передали волонтерам. І плануємо цього року також, так, дівчат? Так, ідемо. Пшечеш он круце, пшечеш он круце, люди о свободі. Співочий дует Зіньківського будинку культури, з-поміж іншого, виконав колядку польською мовою. Колядка про те, що народився Ісус Христос в Віфлеємі, до нього прийшли поклонитися ягнятка, прийшли три царі, де мати Божа його сповила і на сіно положила. Валентина Биць каже, її предки – етнічні поляки, тому польська для неї – друга рідна мова. Цю колядку я знаю з малесенької, десь від рочків трьох, напевно. Я багато ще інших знаю колядок на польській мові, так як моя бабуся прививала мені любов. Директорка обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Майя Онищук каже, вдруге проводять етнофестиваль колядок та щедрівок і цього разу чують нові пісні – і сучасні, і старовинні. Наша історія – говорить про те, що традиції, обряди, пісні, нашу культуру історично знищували і намагались її притиснити, забути, не показувати. Учасникам продовжують зберігати, передавати з вуст в уста від покоління до покоління наші красиві, красиві, багаті традиції. Світлана Поровок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.